Вітаю, друзі! Я Віталій Портник. Зустріч радників країн-учасниць нормандського формату знову перенесено. У Києві переконують, що це відбулося у зв'язку з відрядженням радника президента Франції. З інших джерел з'являється інформація про те, що сторони не можуть узгодити документи, які мали б обговорити радники. А таким чином немає підстав для того, щоб зараз проводити цю зустріч. На тлі цих повідомлень президент України Володимир Зеленський переконує, що війна на Донбасі може закінчитися вже цього року. Звісно, якщо відбудеться черговий саміт нормандської четвірки, цього разу у Берліні. Однак виникає питання, а який зв'язок проведення саміту і закінчення війни? Ну, давайте просто собі уявимо, що радники країн-учасниць нормандської зустрічі зустрінуться і узгодять якісь документи. Давайте собі уявимо, що російський президент Володимир Путін погодиться на зустріч у Берліні, так як він перед цим погодився на зустріч у Парижі. Що це істотно зміниться? Які домовленості керівників держав-членів нормандського формату були виконані після паризької зустрічі? Які взагалі домовленості учасниць країн нормандського формату раніше виконувалися? І у часи, коли президентом України був Петро Порошенко, і вже зараз, коли президентом України є Володимир Зеленський. Справа ж не у домовленостях. Справа у цілях Росії. В Москві хотіли б бачити Україну державою, яка слухняно виконує всі кремлівські забаганки, яка відмовляється від європейської і євроатлантичної інтеграції, яка згодом може стати учасницею нового імперського об'єднання, звичайно, із Володимиром Путіним на чолі. Війна на Донбасі – це інструмент Кремля для такого поглинання. Саме тому Путін може маневрувати, може погоджуватися на зустрічі в нормандському форматі, а може від них відмовлятися. Може переконувати, що Україна не виконує якихось домовленостей, а може говорити, що Україна поводиться конструктивно. Війна від цього, на превеликий жаль, не закінчиться. Війна закінчиться тільки тоді, коли Росія відмовиться від імперських амбіцій. А для цього потрібна консолідована позиція Заходу, України і готовність українського суспільства протистояти агресії. Хай щастить, друзі!